Доброго дня, ми із Британії, і ми продовжимо наше проходження у Total War Rim 2 за Іценів. З викликом, або з челенджом, лише одна армія, ну і безліч флотів, але всього їх три взагалі-то. Тож, зараз буде просто грандіозна битва, трошки менша, ніж була в минулому відео, чи позаминулому. Але все одно римська армія трошки міцніша, ніж були там якісь британські, іспанські варвари, тому буде веселіше. В римлян... Хоча, як армія тут таке собі насправді. Багато кавалерії, яка нам тупо ніфіга не зробить. Найманці, це не найманці, це є війська підтримки, які нам ніфіга не зроблять. Єдине це ось ці далекобійні катапульти, але в нас є чим їх крити, принаймні частково. Добре, ви пишете коментар з тим, що ви спостерігали оборону Алалії. І ставити лайк у вподобайку, бо без того щось ніяк. Ви взагалі профілонили так перші серії, коли я це не говорив. Що страшне? Так, армія підкріплення йде сюди. Будуть бити вони, значить, в цей бік. Тут наші списоносці вже чекають їхню кавалерію. О, кавалерія ще й гарно стала і більшість подохла від наших дротиків. Ще й полководець, скоріш за все. Чи ні? Ні, полководець не тут. Наймана італійська, полководець десь серед піхоти. Чудово. Так, значить ми розвертаємо цих сюди. Піхота стає наразі так. Пращики сюди. Там теж купа кавалерії. Так, ті тарані, хто там не всі пливуть. Бойові кораблі трохи важче топляться. Наймані італійські вага стати. Тут ми їх зараз просто оточимо і знищимо. Слінгери, вогонь, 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 вогонь. Так, забираємо гастатів. Ті стоять в режимі оборони, чудово. А тут ще краще, що стоять оця от кавалерія, яка буде в спину бити. Так, одних пращиків ми, на жаль, втратили. Нічого не вдієш. Пацани туди. Так. Добиваємо їх. Що ви там встали? Сюди. Давайте, розстрілюємо. Давай. Ще таран. Тут, шкода, не видно кількість здоров'я у них. Таранем. А, не пошкоджені так добряче, але... Давай, ще удар. Військові кораблі трошки важко топити таранами, але все ж таки можливо. Бойові, це не бойові, ви все одно туди пливіть. Там розберемося. Ті десь застрягли, нехай. Полководець теж майже знищений, чудово. Ми зараз спину їм гепнемо, якщо зможемо, тому що наші розбіглись. Гастати спраглі до битви поки що. Їх там небагато, на щастя, і в них небагато кавалерії, що дуже і дуже добре. Союзні вершники. Бам. Тверді. Так, там все добре. От флот, треба дуже обережно, щоб флот не втратити. Попливли. Бляха, я не встигаю цим всім керувати, це трындець. Давай. Цей корабель де? Десь тут. Пливемо туди на перехоплення. Давай, геп. Дженерал атак, то не страшно. Бляха, там армії дофігіще. Нас продавили. В них дуже потужна піхота. На жаль. А може й не продавили. Ми тут продавлюємо їх. Є, тут ми зломили їх. Так, кавалерія спокійно зараз виривається з котла. Так, тих розбили. Дуже добре.
статі б'єм. Я хотів сюди вийти в спину лупанути, але щось тупану. Так, давайте тоді так от. Сюди вдарим в спину. Так, там ми потопили один з кораблів, я так розумію. Або він втік. Це не так важливо. Рухаємось сюди. Флот, хоча б флот потопити. Якщо ми навіть армію тут їхню залишимо, ми її спробуємо з кількох атак вибити. Так, туди, пацани. Гастати, давайте. Давайте сюди б'єм. Ці там тримаються страшне. Ой-ой-ой, пробили нас. Пробили нас по повній програмі. Тарань, тарань. Є, мінус. Тонуть їхні катапульти. Тут ще десантанулися ще війська. Триндець. Так, кавалерія ходу. Так, полководець. Тут них піхота, та? Давай. Сюди, сюди. Сюди. Б'єм. Так, ті всі відходять, добре. Ті втікають вже. Ну, вже що зробиш, вже як є. Полководця би розбив. А, це тріарії, йой, це ж ті. Тріарії – це списоносці. Де ті тріарії? Тріарії – це ж списоносці, во вони. Якраз проти кавалерії те, що треба, блін. Їх, добре, хоч небагато. Гастати, наші розбігаються, наші там продавили по повній програмі. Ауч. Пацани, вони нас таранять, засранці. У них тарани на всіх кораблях, і вони нас намагаються таранити. Так, що там, ми їх ломимо? О, є, полководець. Ламається, але наші всі відступають. Ну, чи не всі, але більшість точно відступає. Треба ще цих знищити. Та давайте, ауч. Піхота втекла. Давайте! Ну, треба втекти звідси. Зараз в спину нам вдадуть і задуть і все. Є, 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 є. Піхота. Піхота вже б'ється до останнього. Все, відходимо. Так, втікаємо сюди. Що у нас тут? Тут ми розстрілюємо їх. Сподіваюся. Ну да, тут перехресний розстріл. Я думаю, з флоту тут мало що лишиться, а що лишиться, ми доб'ємо. Потім, в відкритому морі. Так, по армії лишилися пращики. Давайте сюди. Режим перестрілки, режим перестрілки. Тут, до речі, ймовірність, що, ну, що вони таки не зможуть взяти місто. Тому що тут дуже класні механіки. Так, кельтські воїни. Наймені кельтські воїни, в них, по-моєму, теж мають бути дротики для метання. Туди. Ауч. Є. Ні, полководець, нахрен, втікай. По флоту що там? По флоту втрати шалені. Так, в них точно були дротики. Лишився полководець, твердий. Але в нас ще є флот. Що важливо. Ми перемагаємо, до речі.
А вони навіть тонуть. Топим цих. Бам. Ну, флот ми розбили їхній, добре. Флот ми розбили, наша боуа ціленька. Гаразд. Гаразд, гаразд. Тудимц. Зараз будемо по чуть-чуть десантуватися. Тут можна висадку зробити десь тут от. А, полководець втік. А флот не втече. І фішка в тому, що вони нас знищити вже не можуть. І ми бій фактично перемогли. Не зовсім чесно, але, блін, що ж зробиш? Таке життя. Такі механіки гри. Ха-ха, наші загони відступають, на жаль. Всі, крім полководця. Чомусь шкоди всі зазнали. Цікаво. Полководець залишився, а всі інші розбіглися. При тому, що вони чемно собі стояли тут і розносили їх з катстих. З пращ. Вражень, армія зазнає втрат, але, в принципі, поки тримаються. Дуже цікавий варіант. Ну, подивимося, що буде. Ех, таки побіг полководець, на жаль. І, на жаль, ми таки програли бій. Втратили ми 1800 бійців, вони втратили 1400. На жаль, місто пало. Алалія пала. Що, блін, полководець вижив. Там один падлюка був і той вижив, щоб йому добре було. Так, 1, 2, 3, 4. Більшість катапульт знищили, частину флоту потопили, трішки залишилось, зараз дотопимо. А тут просто вся армія вижила. Жесть. Ну, армія у них хороша, а стати нас чисто задавили. Так, втратили теж трохи кораблів. На жаль, на жаль, на жаль. Ну, Караліс вони вже так не візьмуть з наскоку. А Алалію ми повернемо. Гідна смерть. Хто там нас загинув в бою? Це був... А, решта знаті? Ні, це був чоловік. Дата смерті 80-й рік. Прожитих років 63. Тут мало ж би писати, що з ним сталося, ні? Ну, давайте тоді беремо... Її одружуємо повторно. А там той чоловік все навіть не відображається, да? Гаразд. 24 роки, непогано. Баляха, але ж то якийсь засранець. Ну, нехай вже, як є. А, так. Наша армія йде до Неаполя. Чи видно ж тут автобій? Причому легкий, швидкий і безболісний. Майже. І далі буде Рим. Шкода, нема катапульт. Пограбати. Рим ми будемо грабувати. Угу. Рим ми будемо грабувати. Так. Прокачалася вона. Шанс помітити засідку. Шанс на успіш... засідка шансу ще збільшується. Захист в ближньому бою для всіх загонів. Харизма, готовність. Захист в ближньому бою. Беремо це. Це одразу на перебудову, тому що це дає нам можливість вербувати... не вербувати, отримати гарнізон. Так, ви сюди кілька катапульт найміть, якраз ще є 2000 золота. От так от, тиньк, і перепідготується це все діло. А ти... В принципі, флот немалий. Арімінь. Арімін. Спробуємо потеребонькати трошки, покосати і може вспокоїться вони. Так, тут все добре. До Риму прийшло військо. Прийшов перший легіон Італіка. Неприємно. О, бенкет, громадський порядок, плюс 4 і дохід від землеробства бонусний. Чудово.
І що я маю тепер з ними робити? Штурмувати Рим, не маючи катапульт, це буде прям дуже важка штука. Союзники екстраординари. Так, це ми перебудовуємо, це ми певно розберемо. Їжі вдосталь, тим паче Сиракузи нам дають гарний бонус до їжі. І тут треба щось побудувати. Що нам тут побудувати? Храм ще один чи жрачку? Дохід від землеробства, сільське господарство 60, їжа всі регіони в цій провінції плюс 2, їжа всі регіони в сусідніх провінціях плюс 2. Всі регіони у сусідніх провінціях, тобто кожне з цих міст дає плюс до їжі, я так розумію. А ну, якщо ми почнемо збирати податки, плюс 5 їжі і 1500 бонусу. Очевидно, ми починаємо збирати податки, тут громадський порядок уже нормований. Це є флотоводець Лілібей. Лілібей має 5 загонів. Так, флот. О! Давайте туди. Так, з цими що робить? Ну, їх в відкритому бої, як виявилося, перемогти досить... А, в принципі, тут у нас армія непогана. Я думаю, ми хід зачекаємо, щоб довідновилися війська, і подивитися, чи не припхається сюди ще щось. Ну, хтось. Опа. Арімін. Спалим, нехай вони підуть туди. І ми тоді будемо щось тут в себе чудити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який гарний бій! Вони нас атакують, але фішка в тому, що тут є 3 кораблі, і весь бонус їм дає армія, яка буде просто анігільована нашими катапультами. Погнали вчити римлян плавати. Оце зараз буде краса. Ми навіть можемо спробувати постріляти. Ага, ще задалеко трішки. Ладно. А, ті вже настрілюють з баліст. Цікаво, що баліста теж стріляє каменюками. А, точність така собі, ну ладно. Попали? Не попали? Скільки там? 2-3 постріла потрібно і все, і корабель... Ай-яй, переліт. Ладно, нехай самі настрілюють. Ай-яй, гарно. Плюс ми ще можемо їх потопити таранами. Транспортні кораблі, це прям, ну дуже, все, мінус один. Дуже гарна мішень для наших кораблів. Так, все, другий потопив. А, третій. Там ще військові кораблі, але військові це вже таке. Вантажне судно, полководець. Так, давайте. Все, мінус. О. Так от, бем. Попали. Ай, блін, трішечки, чуть-чуть. Забракло, шу-шуть. А ну, давай отак, о. Вниз корабля, є. Попали. А вони ще в свій попали корабель, гаразд. Все, полкан. Полкан, все. Давай, бим! Так, мимо. Вже бачу. Давай, от так от. Бамбах. Знову мимо. Не буде з мене оператора балісти, катапульти і тому подібного. Так. Виявилося, що полководець їхній плавати не дуже вміє. Та що ж таке? Давайте в тамтого дальнього. Пробуємо попасти. Ну. Ай, близько було. Але близько не рахується. Я один раз тільки попав. Знову мимо. Снарядів повно, можна погратися.
Головне, коли будуть підпливати тамті. Ой-ой-ой-ой-ой, гарно то як. Коли будуть бойові кораблі підпливати, то по них сконцентрувати вогонь. Ну, та що ж таке? Давай. А ті взагалі стріляють наші? Щось... Чого вони не б'ють? Алло? Настрілюємо? Класно стрельну. Піць. Давай. То я маю тако стріляти, чи що? В упор. Все? Глючать чомусь, бачите, перестали взагалі стріляти. Ну, але зблизька уже попадати в кораблі це не важко. Я не розумію, чого вони не стріляють. Вогонь. The enemy general is dead. Ой, ще один полководець загинув. Трагічно. Що-то всі стресло. Навіть не знаю. Мінус. Давай-давай. Що, давай, зараз нас втаранять раз, і вони потонуть. По-любому. Давай, давай. Є. Є, ми перемогли. Так, ті нас трошки обстрілюють. Зараз ми їм чуть-чуть допоможемо, бо нема чого. Легіон, мені здається, ми не знищили, правда. Але, я думаю, це не дуже критично, враховуючи, що ми вбили полководця. Так, ті хочуть стопити нам корабель, щоб їм добре було. Дивно, що наші взагалі не стріляють. Ну, прям зовсім не стріляють. Братан, давай. Єее! Героїчна перемога! Взагалі без шансів для ворога. Ми втратили аж 24 солдата. Вони втратили 1620. Так, це один, це два, плюс гарнізонний флот. І усе. Давайте відпустимо, більше золота, нам трошки бракує зараз золота. І зайнявши Арімін... Це римська армія! Це тупо армія з Риму прибігла! Ой, прикол! Погнали! Ще раз повторимо цю чудову операцію наступальну. Погнали! Настріляємо зараз! Страшне як! Просто! Це прикольно, що вони з Риму сюди армію. Навіть якщо ми раптом її не знищимо. А лише трохи покоцаємо, це все одно буде неймовірно чудово, тому що Рим вже не захищений. Рим захищає лише гарнізон. І там, ну, фактично ми чекаємо один, може два ходи, щоб побудувати якісь там облоги від машини, таран, можливо, можливо ще щось. І все, йдемо на штурм. Опа, попадаємо. Бах. Тому що їхні війська дуже потужні. Навіть базова їхня піхота римська дуже міцні, хлопці. А так, на воді нормально їх розвалюєш собі, та й все. Тільки сподіваюся, що наші їх трохи потоплять. Тоне? Тоне, добре. Щоб не мені довелося тут стрибати з корабля на корабель і розбивати це все в притул, бо чогось катапульти перестають стріляти. Це дуже дивно, до речі. Два попадання є, знищили.
Є. Не, мимо. Так, зараз я цей фланг розіб'ю. Піду другий фланг розбивати, якщо вийде, звісно, в час буде ще. В принципі, наче ще є час. От, чого вони досі не потоплені? Тут не попасти, це ж смішно взагалі. Є, мінус. Давай. Полководця якраз. Гарно, тоне. Так, це зарахувалося за попадання чи ні, цікаво. Мало б зарахуватися. Ой, а як мене вернули гарно. Є. Пацани, та чого вони не стріляють? Серйозно, я ж не можу всіх. Всіх знищити просто сам. Сам всіх маєш знищити. Можна, на що мені вас стільки кораблів? Я можу з одним кораблем це все робити. Так, тих... Ті, до речі, щось не пливуть. Зараз таранять, і корабель потоне. Так, цей потонув. Відпливи, просто відпливи, будь ласка, братан. Ладно, не хоч, то не треба. Пробуємо Скорпіона забрати ще. Скорпіон тоне. Ну, більшість військ, я так підозрюю, піде на дно. Адріатичного моря, правильно я розумію? Якоїсь там затоки. Так, хтось там ломанувся з наших. Ми десь два або три кораблі втратимо. На жаль. Все? Розвертай. А тут що, знищили машину метальну? А, знищили машину метальну. Оп. Чи переліт? Цікаво, чому катапульти не могли стріляти. То кілька залпів там зробили, та й все. Так, братан, розвернись. Попади, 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 попав. Є, о, хтось таки стрельнув навіть. Бабах. І все. Є. Ще одна героїчна перемога. Буль, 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 буль. Так, а, тільки пращиків втратили загін. Це чудово. Ще 3300, і того 5500 десь ми отримали за дві битви. Плюс прокачали полководців, прокачали флот. Серйозно, третя армія. Блін, оце мені подобається. Погнали ще раз! День морських баталій. Так, виїжджайте наперед трохи. Будемо зараз вами от, тренуватися не стрелювати. Третій флот. Тупо третій флот зараз потоне, так, не добили. А ми по тому теж ще не дістаємо по далекоміру нашому. Давай, може десь там трошки далі попадеш. Во-во-во-во. Попадаємо. Давай. Єее!
Який чіткий постріл. Ще раз. Ай, трішки скосило. Ай, весло обламали. Там ще прикол в тому, що вони ж то горять, ті кораблі. Опа, попали і вправо, і там вліві трошки від нашої цілі. Так, треба вже трошки приближити. Оп. Підпливай ближче. То мені зручніше буде зразу так от по прямому стріляти. Ага. Хрін точніше, правда? Давай. Бабах. Що все? А ми просто добили той корабель. Він же був підбитий, і ми тільки попали в нього, і він дотонув. Так, ще один мінус. Ай-яй-яй, трішечки. Все, мінус. Віп. Бум. Ми зараз все, що є в Італії для оборони, потопимо. Познищуємо. І будемо просто як бать тут ходити все грабувати. Як вандали. Займатися вандалізмом, да? Там, походу, спрацьовує якийсь механізм, щоб наші не могли стріляти. Знистіть, пацани, зараз тут порішаємо вам. Два постріла треба. Точних, і вони... Тримайтеся! Пацани, тримайтеся! Я стараюсь! Що, ще один постріл треба? Ні, все, вони тонуть. Або вони взяли наш корабель і все. А, корабель відступає просто наш, тому вони і відступили. Це, стоп. Я тут не можу взяти, що? Давай. Так, подряпали чуть-чуть. Давай. Бум. Ну. Давай. Є, мінуснули. Майже, майже. Правда, на жаль, втратили одну катапульту. Ну, можливо, ще не втратили, вона відступає. Тому, можливо, ще корабель таки вцілів. А що, все? Снаряди закінчились? Таке буває? Я так інтенсивно стріляв, що... Перемога. Ні-ні-ні, куди? Що значить не добити? Добре, що дали можливість добити. Давай-давай. Бам! Єее! Три підряд героїчні перемоги. Ні, таки ми втрачаємо одну катапульту, на жаль. Ну нічого. Ще 2000. Просто шалена кількість бабла. Тут там ще якісь залишки військ були, відступили. Що, Рим чекає гостей з Британії. А ми можемо автобоєм? Ні, давайте ми штурманемо. Що ж, до штурму готові. Штурмуватимемо ми, правда, в одну стіну. Але це не важливо. А де їхня армія? Тут я бачу тільки якихось левісів. Наші пращики можуть спробувати їм настріляти, але зазвичай пращики там десь плюс-мінус нульову ефективність мають. Вони от втікають, зараз сюди піхота якась підніметься. Ніфіга, не піднялась. Ефективність пращиків погана, тому що зубці стін захищають їхніх воїнів. Рим. Величезний мегаполіс. Шалено величезний. Там ви бачите от театр, ДП гонки, колізей.
Все як має бути. Ми як стіни візьмемо, то їм гаплик. В них не так багато, до речі, військ потужних. От навіть дивіться, які в них. Це Рорарії, по-моєму. А ні, це Гастати. Але бачите, ні броні нормальні, ні фіа. І сюди сунуть, о, наші. В кольчугах. Все як має бути. І чомусь вони оце от зупинками шурують. Барахлить чи що? Слінгери, давай, давай, виходимо. Так, Гастати, Рорарії. Рорарії це взагалі поліція місцева. Тому я не певен, чи вони нам сильно будуть заважати. Тим паче, що в нас тут ще резерву і резерву валом. А ворогів резерву взагалі, по-моєму, в Римі не залишилось. Втратили величезну кількість військ вони. Нарешті, давайте, давайте. Раз, два, раз, два, раз, два. Блін, сьогодні серія. Напружена така, ух. І з багатьма цікавими буде моментиками. Так, давай, давай. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Так, двоє полізли уже. О, так. І наші отут десантуються і б'ють їм в спину. Оцим буде боляче, але ось цим просто ідеально. А ще класно, що вони висадяться сюди і, в принципі, матимуть достатньо простору, щоб прикрити наступний загін, який буде сюди вилазити. Тому що вилазити отак, як вони вилазять, це важко. Тому що вони одразу попадають під ворожий натиск. А ніфіга. Наші їх, дивіться, як криють. Ух, як гарно-то. Вже поміж ними. Так, там списоносці зараз тут вийдуть, спустяться і піднімуться десь сюди, чи просто туди ввірвуться. 102, 102. Будуть деякі втрати, але наразі нас дуже гарно. Дивіться, як тут десантанулися вже. І тут теж. Найже вежу десь зайняли, певно. Так, вороги відступають. А, все, зломили їх. Давайте, тиснем. Тиснем, де там. Піднімаємося. А стати тверді? Куди тверді? Добиваємо їх, якщо вони тверді. Так, нас трошки дротиками закидують. А, я не знаю, де ті тверді гастати, ну вони не тут, напевне. Плебс? Плебс це селяни. Містяни. Без озброєння, з ножами. Ну, що на кухні було, те і брали. Так, стіни наші, стіни наші. Все. Спускаємось, спускаємось, спускаємось. Є. Все, місто дуже швидко і легко впало. Будуть невеликі втрати, але основних втрат нам завдадуть оці от списометальники їхні. Давайте, на левісів. Опа-па-па-па. Все, нас доганяємо. Все, це останній, хто в них там чинитиме спротив. Вони, скоріш за все, відступають до центральної точки. Єее. Так, по нас ще буде оця, напевне, настрілювати. Угу. Тут, на щастя, всередині міста немає точок ворога, бо є міста, де вежі посеред міста стоять. Це прям дуже некомфортно і неприємно. Так, кавалерію вводимо.
вхідні ворота наші. Ауч. Втратили загін мечників. Все відвеж. Довбані вежі нас розстріляли, плюс вони розвернулися, нам дали залп другий. І все. Все, вежа наша. Захопили вежу, все. Давайте, дивіться, як тримається. Добре. А, полководця, до речі, ми не знищили. Принципи. Все ці розбиті, давайте ми їх зараз акуратненько з двох сторін туди-сюди вриваємося, шкода піхотного з'єднання, правда, нашого. Гарні були пацани, але що ж зробиш, спробуємо розстріляти, напевне, для початку. Якщо вийде, очевидно. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Давайте, підходимо. Кавалерія. Отак, вежа, по-моєму. Так, якраз він став в тому місці, де його вежа не прикриває. Праглі до битви. Може, треба було цим прийти? А, все, кавалерія не згодиться нам тут навіть. Ух ти, який ближнє метання дротиків. Ну все. 106. Все, повне оточення. І вони здаються. Є, рішуча перемога. Падіння Риму. Угу. Втратили, так, один загін. На жаль, втрачений був. Ух. Пограбувати. 2100. Ви не захоплюєте поселення, але забираєте з нього гроші та ушкоджуєте його будівлі. Всі полонені будуть вбиті. Фракція власник буде ставитись до вас значно гірше, а рівень громадського порядку знизиться. І просто окуповуємо. Ха-ха, Рим захоплено. Ух! Столиця імперії просто пала. І ми підняли рівень імперії. Плюс один флот. І більше едиктів на один. Чудово. Так, 4800 перебудовуємо центральну будівлю, очевидно. А, це перебудуємо. Це, блін. Зносимо, тут ми ставимо святе місце, тут ми ставимо Неаполь. Так, облогові інженери, ось тут нам застрільники берити і британська баліста. Катапульти є прям гігантська баліста і британський важкий онагер. Ну давайте ми тут візьмемо, ні, ми тут в столиці. Ні, це не це, так, це треба ось ці от будівлі. Гаразд, підемо в Неаполі таким шляхом. Тут ми все зробили, Рим ми підпалили. Ті
скоріш за все, до Лілібея йдуть, ті, скоріш за все, рятувати Арміні йдуть, а Лалія наша в них з їжею до сих пір в порядок. Як то так вийшло? Плюс 12 Рим жерж, капець, скільки їжі. Ладно. Робимо так, і ми Алалію, скоріш за все, забираємо. Так точно, тут тільки флот їхній є. Раз, повертаємо втрачене, бо нема чого римлянам тут випендрюватися. Звільнити ні-ні, ми займаємо собі, тому що треба провінцію контролювати повністю, воно дає гарні бонуси. А, і вони нам фактично нічого не перебудували. Красавчики. Гаразд. На цьому будемо відео завершувати. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Discord та телеграм-канал, посилання на які є в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!